54 людини за добу потрапили до лікарень через сильну жилетицю в Одесі. До міської клінічної лікарні номер 11 звернулись 18 людей, шестеро з яких довелося госпіталізувати. Приходять в основному з травмами легкої та середньої тяжкості. Це переломи та вивихи ніг, розтягнення зв'язок та інше. Лікарі рекомендують не виходити на вулицю у таку погоду. Дуже важливо в цій ситуації нам ще, щоб пацієнти, які отримали травму, щоб вони не сиділи вдома і чекали, коли все буде погано. Врачу завжди удобніше і більш з хорошим результатом, якщо ми оказуємо допомогу в перші часи після отримання травми. Тому чим далі відтікають ткані, гематома вже втрачає свою еластичність і так далі, що приводить до того, що складніше вже маніпулювати переломом або ушибом і оказувати правильну допомогу. Я вважаю, що потрібно штрафувати цих дворників, а іншим давати премію за їх рахунок, там, де добре вичищені і посипані піском, щоб ми не ламали ноги. Я лично поламала 5 років назад ногу. 4 місяці на больничному, 1 місяць за свій счет, а потім почала працювати. До сих пор вспоминаю. Ну, я пенсіонерка, я не працюю, так що хліб. Ну, все одно тяжеловато ходити. Я вон упала, колено побила. Теж, знаєте, замічаю, що утром особливо було не дуже удобно йти, скользко. Зараз день, немного підтаяло, вже ходити легше.